коронавірусу у понад 140 країнах світу. В Україні на сьогодні офіційно лабораторно підтверджені 3 випадки захворювання. Минулого тижня літня жінка, на жаль, померла. Вихідними до Центру громадського здоров'я МОЗ надійшло 12 повідомлень про підозру на COVID-19. Про поширення епідемії коронавірусу та протиепідемічні заходи поговоримо з Людмилою Мухарською, лікарем-епідеміологом, головою правління Всеукраїнської спілки громадських організацій «Українська санітарно-епідеміологічна спілка». Пані Людмило, добрий ранок. Добрий ранок. Тож, від сьогодні Україна закрила кордони для іноземців. Наскільки це може допомогти зупинити поширення вірусу? Звичайно, це правильний крок, своєчасний, тому що не потрібно чекати, поки в Україні вже буде там велика кількість і поширення вірусу почнеться дуже активно. Тому що будь-який карантин, будь-які обмежувальні заходи – це заходи на попередження. Тому це дійсно правильно. І, звичайно, це допоможе. Але не треба думати, що 100% ми вже убезпечили себе від того, що вірус потрапить на територію нашої країни. Тому що будуть повертатися ще наші громадяни. Так, будуть наші повертатися. І, звичайно, неможливо себе уявити, щоб сам вірус якось не пустити в Україну, да, в лапках, якщо ми так скажемо. Тому будь-які заходи обмежувальні, вони дають свій ефект, але жоден з них не дає 100% ефекту. І про це треба пам'ятати, і люди мають виконувати абсолютно всі ті заходи, які пропонують сьогодні медики, для того, щоб самі люди могли протистояти цій ситуації. До речі, наскільки ефективні ті заходи, які зараз впроваджуються в Україні і в порівнянні з іншими країнами, можливо, треба щось додати або ні? Заходи, які сьогодні є, вони правильні, вони дієві, але треба сказати, що кожна територія має в себе подивитися, яка в них ситуація. Наприклад, ми знаємо, що сьогодні більш можуть постраждати західні регіони, де активно повертаються люди на автомобілях, тобто перетинають не літаком, коли вірус може потрапити в великі міста, наприклад, в Київ, а люди перетинають в цих регіонах. Тому там треба подивитися, можливо, заходи мають бути більш жорсткі на цей період, поки що вірус активно не розповсюджився на всій території України. Але кожна область має дивитися ситуацію в своєму конкретному місці. Для цього треба підключити міграційну службу і подивитися, як в кожному місті, в кожному регіоні активно йде оця міграція людей для того, щоб зробити собі прогнози на майбутнє і вводити, можливо, якісь більш жорсткі заходи, ніж введено на території України в цілому. А які ще заходи здатні стримати поширення вірусу? Температурний режим може? Частково може, так. Тому що, звичайно, можуть бути люди, які перетинають кордон саме в той момент, коли в них почалася така клінічна картина вже розвиватися. Але чітко ми розуміємо, що не всі люди мають клінічні симптоми, вони можуть бути в безсимптомному стані, і тоді вірус вже можна буде виявити тільки на території України, коли людина звернеться за медичною допомогою. Тому температурний режим – це правильно, і він є ефективний, але, знову ж таки, це не 100% метод виявлення збудників і хворих людей. Погода якимсь чином впливає на поширення вірусу, чи ні? Дивіться, ми бачимо в тих країнах, де вже дуже активно йде поширення вірусу, там доволі тепла погода, тобто високі температури вже. Тому це питання ще в світі, я маю на увазі, відкрите. Тобто 100% ніхто не може сказати, як буде далі розвиватися ця ситуація, епідемія, пандемія і таке інше. Тобто є певний вплив, але він на сьогодні ще не доведений, що це буде якось впливати 100%. І тут не так погода може впливати, як ультрафіолетове луч,
Промені. Промені, так, дуже дякую. Ультрафіолетові промені, коли буде вже літні такі дні, більш такі теплі, то саме це може впливати на збудник. Після літа вірус може знову почати? Не виключено. Вчені, ті, які досліджують цю ситуацію, прогнозують, можливо, два таких сценарії. Перше, вірус може кудись піти, як прийшов, так і може кудись піти. Наприклад, вірус SARS у 2002 році, він з тваринного світу прийшов, і після півтора року приблизно він кудись відійшов назад, мабуть, в тваринний світ знову. Це перше, може такий бути сценарій, а може бути сценарій, що вірус стане звичайним для людей. Ну, як, наприклад, вірус грипа на сьогодні, звичайні віруси. Тобто, така рутинна інфекційне захворювання, яке буде виникати кожного року, і люди вже будуть до нього мати захист імунітет. Якийсь, імунітет. Да. Може такий бути сценарій. Але, знову ж таки, треба чекати і дивитися, як розвивається ця епідемія. Дякую пандемія. Вам за цю розмову. Будемо сподіватися, що людство таки зможе побороти цей вірус. До нас у студію завітала сьогодні Людмила Мухарська, лікар-епідеміолог, голова правління Всеукраїнської спілки громадських організацій, Українська санітарно-епідеміологічна спілка. Ну що ж, на цьому ми продовжуємо ефір. І от якщо ваш стан погіршився і ви відчуваєте, що хвороба підступає, пам'ятайте перше правило – не панікувати. Перше, що необхідно зробити в цій ситуації – пройти експрес-тест на коронавірус. Наш кореспондент Андрій Нєшин розповість, де саме це можна зробити. Андрію, привіт! Ти вже сам протестувався про всяк випадок. Де і як проходить це тестування? Так, вітаю всіх глядачів, доброго раночку. Дійсно, хочу сказати, що спершу треба не панікувати, все правильно було сказано, треба не панікувати, не штурмувати інфекційне відділення лікарень, бо дуже багато вже приходять, штурмують інфекційні лікарні. Якщо у вас є симптоми, я хочу сказати, поспілкувався вже з лікарями, кажуть, треба звертатися спочатку до свого лікаря, якщо є симптоми, до свого лікаря, а вже потім за направленням, якщо це буде вже якесь під підтверджено, вас направлять до відповідної лікарні. Відповідно, я от зараз знаходжуся в Київській міській клінічній лікарні номер 4. Зараз покажуть вам тест на коронавірус. Хочу звернутися до Дмитра Дударя, він є лікарем-інфекціоністом Київської міської клінічної лікарні. Тож, скажіть, пане Дмитро, скільки тестів є і що у вас все гаразд? Доброго ранку. Наша лікарня забезпечена достатньою кількістю експрес-тестами для діагностики коронавірусної інфекції. Цей тест проводиться по показанням, тобто пацієнтам, у яких є клінічні ознаки хвороби і яких є відповідний піданамнез, тобто перебування в країнах, в яких реєструються випадки на COVID-19 на протязі 2 тижнів після виїзду з цих країн. Треба сказати, що цей тест ефективний і інформативний десь з 3-ї доби хвороби. Сам перед цим тестом базується на виявлення антитіл до вірусу COVID-19. Тест сам досить простий технічно в виконанні, тобто береться капілярна кров з пальчика пацієнта, капається на віконце теста, капається 2 краплі буфера і за 15 хвилин ми маємо відповідно результат на цей тест. Скільки в лікарні всього тестів? Лікарня одержала 500 тестів для тестування. Тобто там касета, береться відповідна кров з пальця, капається на віконце, так? Так, тут в комплекті є скарифікатори, є рукавички, є буфер. Береться капілярна кров, капається на віконце тесту і капається буфер. І через 15 хвилин маємо результат. І скажіть, яка точність визначення цього тесту? Досить високочутливий, високоспецифічний тест. Його чутливість наближається до вище 90%.
Вище 90%. Тож, хочу сказати ще раз нашим киянам, аби не штурмували інфекційні відділення, зверталися до лікарів спочатку і вже потім за направленням будуть визначені подальші дії. Студія. Дякую, колего. Андрій Нєшин про експрес-тестування на COVID-19 у столичних лікарнях.